Вітаю вас! В ефірі програма «Вимагайте правди» та я її ведучий Сергій Нікітенко. Сьогоднішній гость нашої студії – це заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Вадим Чобан. І перше питання у мене до вас – що відбувається взагалі в стінах обласної державної адміністрації? Губернатора немає, нічого не зрозуміло, купа пліток і так далі. Може ви трошки проясніть нам, що відбувається? Ну, як сплітням? К сплетням, каким-то... Плітки про призначення. Кажуть, що ви будете наступним губернатором. Кажуть, що ніколи ви не будете, що буде там хтось інший і так далі. Ці питання вирішує виключно президент. Стосовно домислів, компроматів і всього іншого, що ми можемо тут чути, бачити, я до цього відношусь як до подарунка, який ніколи не можна приймати. Бо всі ці плітки, всі ці домисли, все це, доки ти його не приймеш особисто, то воно залишиться, все погано залишиться у тих, хто це замовляє. Компромат, єдине, що із того, що мені вдалося знайти, там про те, що ви банкрутували нібито ХБК, наприклад. Ну, банкрутував не я. Ну так, що ви були. Я як державний службовець, я тоді працював у державному банку, який був кредитором ВАТ ХБК за заборгованістю, яка виникла ще в 1996 році. Я був зобов'язаний входити до комітету кредиторів і захищати інтереси вкладників і та трудового колективу ХБК. Бо саме за період, коли я був в комітеті кредиторів ХБК, було виплачено через той же Укрексімбанк, здається, більш ніж 10 мільйонів гривень боргів по заробітній платі. І це ми зробили дуже швидко і ефективно. До речі, ви як спеціаліст, можливо, може поставити крапку вже в цій от популістичній грі. Колись, можливо, відродити ХБК чи ні? Ну, на мій погляд, ХБК в тому вигляді, який він існував, він економічно недоцільний і він сам не витягне. Ті обсяги виробництва, які... Це зараз як колишній представник кредитора чи як замгубернатора? Я вивчав ті документи, які надавали щодо санації, коли ще був представником кредитора. Я ще маю сказати, що я маю ще практичний досвід праці на Херсонському нафтопереробному заводі. І коли я працював, то ми саме гасили борги, які виникали ще за радянських часів. Ми відновлювали виробництво, ми вийшли на обсяг переробки 2-4 мільйони тонн нафти на рік. Це було у 2004 році. Тоді саме Херсонська область отримувала багато податків від роботи нафтозаводу, нафтопереробного комплексу. І, на жаль, що наступний власник, який купив це підприємство, не забезпечив його сталу роботу, і зараз воно знаходиться в стадії законсервоване. Ці гіганти можна відродити чи ні? Мені здається, що на місці Херсонського нафтопереробного комплексу можливо побудувати якийсь нафтохімічний комплекс новий. Про це розмовляли. Фірташ зараз планував це зробити. Фірташ не зробив. Це можливо зробить, якщо ми знайдемо великого стратегічного інвестора, який забезпечений сам своєю сировиною. Усі бідкування нафтопереробного заводу виникли тільки за того, що нафту було потрібно купувати на відкритому ринку, а це дуже складний ринок, і він потребує дуже великих статків. Ну і в кінці кінців ми бачили, що закінчилось. Коломойський фактично викачував нафту вже тут. І на території Херсонської області також. Да? Фактично зараз навіть нафтогін не працює, наскільки я зрозумів. Я не в курсі цього питання. Я можу з вами говорити лише за інформацією, яку отримую з інтернету. Це не те, що треба. Від вашого бізнес-досвіду перейдемо все ж таки до політичного. Ви вже достатньо великий проміжок часу є замом губернатора і, як мені особисто здається, є не дуже-то людиною з цієї команди, якщо її так можна назвати. Це так чи ні? Я людина, яка пройшла
співбесіди, і мене визначили заступником губернатора, саме і Кабінет міністрів, і президент. Тому такі ж самі погодження були і відносно моїх колег. Спекуляції навколо четвертого заступника, які от тут вчора була інформація з надійних, наших надійних джерел про те, що це буде Ісламов. Вони підтверджуються чи ні? Ну, в інтернеті Ісламов сказав, що йому це не підходить. Ну і не зовсім. Він сказав так, що він не хоче бути замом по обороні, він хоче бути замом по наступу. Я не знаю, на яку посаду йому могли пропонувати, бо всі чотири посади зайняні. Є перший заступник, є ще інших три заступники. Фамілія називати... Ну, зрозуміло, да, вони відомі. Де знайти ще одну посаду, я не розумію. До губернатора все ж таки цікаво. Хвилює всіх, хто буде наступним губернатором. Щось можете сказати? Губернатором буде та людина, яку обере президент. Ви є, скажімо, серед тих, хто бажає стати? Ну, це насамперед посада, де дуже велика відповідальність. І йти туди заради того, щоб тільки мати запис у трудовій книжці і отримати якийсь гранс, це, мені здається, не дуже продуманий шаг. Це дуже складне питання, бо зараз Херсонська область займає важливе місце. І та людина, яка прийде на посаду після затвердження і в Кабінеті міністрів, і президентом, вона повинна бути тією людиною, якою є команда, раз, і в якої є підтримка серед людей області. І ви можете навести приклад хоч одного губернатора з 15, які вже, з 16, які вже були, хто б мав підтримку? Ну, просто так, от їх було 16 чоловік, багатьох з них, я розумію, ви знаєте особисто. Хоч один мав? Мені здається, що деякі з них мали підтримку. Прізвище не називаєте? Ні. Вам довіряють люди? Ну, деякі, так. Да. Я спілкуючись з людьми під час передвиборчої кампанії в обласну раду, знайшов порозуміння. Я зустрічаюся з людьми, які живуть і працюють в прикордонній зоні, на адміністративній межі. Я не відстроююся в цих питаннях. Я не чиновник у якомусь поколінні. Да? Я ще півроку тому... А це для вас, до речі, перевага чи недолік? Я думаю, що це перевага. Якщо ми вкладаємо в поняття чиновник, там, бюрократ і щось там таке інше, що він відсторонений від людей, то, може, і так воно і є. Але бюрократія є і в комерційних структурах, і це нормально. Саме головне те, що за бюрократичними питаннями не повинні забуватись реальні потреби людей, їх потрібно вирішувати. Та людина, яка буде призначена головою обласної державної адміністрації, в неї буде такий же підхід, і він не буде займати позицію осторонь від всіх проблем. Ви так кажете, все ж таки вітієвато, я так розумію, прізвище знаєте чи ні? Ви готові, до речі, чи ні? Якщо батьківщина скаже, що треба, тоді я піду. Ви кажете про кордон, да? Це кордон, адміністративний кордон з окупованим Кримом. За вашими функціональними обов'язками якраз на вас ця робота і лежить, да? Зараз, з грудня минулого року, пройшли деякі скоригування щодо моїх посадових обов'язків. Так, ми бачили, до речі, що вас виключили з усіх там 15 робочих груп. Потім частково повернули, бо наявність мене в цих робочих групах, вона обумовлена моїми посадовими обов'язками. У більшу частину цих груп мене повернули. Ну, тобто боротьба у вас якась там все ж таки йде, про яку ви не хочете казати, але вона йде. Ну, я не знаю, чи це боротьба, це йде перерозподіл обов'язків в зв'язку з тим, що був призначений виконуючим обов'язки четвертий заступник голови облдержадміністрації. Ну, добре, давайте до грудня. От все, що відбувалося в Генічеську, навколо газу і так далі. Ми тут вже розмовляли з деякими вашими колегами, да, фактично. І ніхто не може сказати, що ж це було все ж таки з цим газом. Ми прогнозували можливий розвиток таких подій, і ми приймали рішення на Раді оборони, зверталися до РНБО з питаннями щодо вузьких місць, щодо енергетичної небезпеки в Херсонській області. Бо проєктування електричних мереж і газових мереж
воно відбувалося з урахуванням цілісності і навіть не передбачалося, що газосховища, до них не буде доступу, це перше, і ніхто не передбачав, що потрібно буде накопичувати електроенергію за рахунок будівництва нової системи. Так, да. Це технічні виходи, ми говорили про це, ми вказували на це. Але, і прийшло 1 січня, але, і виявилося, що 4 дні ніхто не міг зрозуміти, що робити. Але дійсно обласний бюджет не може взяти на себе такі видатки, це перше, бо їх таких коштів немає. Ну, там це майже піврічного бюджету, да, щоб вирішити. Ну, це дуже великі цифри з одного боку. З іншого боку, будівництво електромереж і інших споруд. Це робиться за рахунок Херсонобленерго і особливих там інвестиційних надбавок, яких потрібно, ну, держава їм виділяє, які потрібно було б, якщо було прийнято рішення, погодити в Кабінеті міністрів і НКРЕ. Що чекає область в цьому році? Завдання, яке стоїть, це збереження обсяги виробництва промисловості хоча б на тому ж самому рівні, що і було досягнуто цього року. Ми передбачили, що темпи зростання або падіння, вони не будуть критичними і більшими, ніж за середньодержавні цифри. Прориву не буде. Ну, прорив повинен бути підготовлений. І він повинен бути підготовлений за рахунок організації роботи з приватними інвесторами і взагалі з підприємствами для того, щоб робити нові ринки збуту. Зараз обласна адміністрація виділяє величезні шматки землі під вітроенергетику. Да? Але, ну, джерела кажуть, що інвестора досі нема, хоча землю виділили. У іноземних інвесторів дуже великі питання щодо стабільності, до можливості стабільно працювати в цьому регіоні. Є таке розуміння, як страновий ризик, да? Іноземні інвестори. Якщо і зможуть прийти, то вони зможуть прийти на дуже короткий виробничий цикл. Тобто, ця загроза, ви вважаєте, це все ж таки війна чи це корупція? Всіх лякає війна. Корупція також. Я дуже гордий тим, що нам вдалося повернути інвестора з альтернативної електроенергетики. Вони розпочали будівництво сонячних електростанцій ще там в 2012-му. В 2012-му виділялася земля в Новотроїцькому, да, Чаплинському районі, да, це, да, вони, да, там чехи, да, були і литовці. Да. І потім, після будівництва невеликого першої черги, в зв'язку з змінами законодавства і в зв'язку з, як я розумію, з виникненням корупційних питань, вони це все заморозили. Ну, вони казали про те, що все ж таки, що це була корупція, чи ви просто здогадуєте? Ну, вони казали, що виникали питання, які ми не будемо озвучувати, але для бізнесу це було неможливо. Ми провели зустріч з митницею, митники розповіли, як правильно заповнити документи, бо з того часу, як вони останній раз зверталися сюди, були деякі зміни в законодавстві, і вони виконали свій план на 100%. Історія з апельсинами, да, така показова, коли перший паром прийшов з Туреччини. І я б не хотів це про це розмовляти взагалі, бо, ну, як ви бачите цю картину? Я бачу, ну, я дивлюся на неї з двох боків. Мені, як обивателю, да, ну, це звалося так, що прийшов перший цей наш паром, да, да, з Унгулдаку після перерви. Ну і митники фактично, називаємо це так, вкрали там 10 тонн апельсинів. От так, як виглядало це збоку. Це було так чи ні? Ну, якщо, ну, плюс, що їх там обложили ще й податком. Ну, митом повинні обкладатися всі, да? В залежності від... Але ж у Одеського порту нижче. Давайте, ну, я не дуже великий спеціаліст в митному кодексі, да? Але я розумію, що митники, що в Одесі, що в Херсоні, вони діють за одним і тим же митними процедурами. І якщо є декілька варіантів
завозу продукції, да? І тоді там як матриця набирається тариф щодо розмитнення. Да? Да. Я не можу виключити те, що підприємці могли зробити спробу щодо контрабандного провезення. Мінімізації. І це теж треба розглядати. Бо виглядає якось однобоко, що ми не хочемо, щоб... Воно було так нібито однобоко, але з іншого боку, ви ж розумієте, що людям, якщо сказати, от дивіться, є підприємець, є митник, хто з них вже завідомо бандит? Всі скажуть, а корупціонери, да, там. Якби було саме так, то другого і третього парому вже б не було, як мені здається. Кожна людина дивиться на один і той же випадок з різного боку. І якби у тих людей, які завозили продукцію, були б мотивовані підозри або вимоги, да, то воно б не залишилося просто на шпальтах газет. Діло пішло далі, і ніхто не відміняв заяви про правопорушення. Тобто я вважаю, що це якась була десь така, може, не дуже вдала проба пора, але те, що консенсусу вони дійшли, і підприємці, і вони зрозуміли всі правила, які існують, то другий, третій, наступні пароми, вони будуть функціонувати, і всі зрозуміли, що закон порушувати не можна. Про інвестиції ще цікаво. В останньому рейтингу Мінрегіонбуду Херсонщина посіла почетне останнє місце. Потрібно дивитись на потенціал виробничий. Тобто інвестиції йдуть туди, де діє високе інтелектуальне, можливо, виробництво. У нас шансів немає, наскільки я розумію. Ви знаєте, я не хочу казати на камеру, але мені здається, що у нас є 4 так звані точки росту в економіці Херсонщини. І якщо хоча б 2 з них вдасться запустити, то Херсонщина буде... Це сільське господарство переробка, мабуть, да? Що ще? Дивіться, я вам казав про менталітет інвесторів. Вони зараз, коли у нас становище дуже велике, з об'єктивних причин, вони не хочуть влазити в довгий цикл. Довгий цикл – це більше, ніж рік. Якщо ви кажете про те, що переробка, да, то я не бачив ні одного заводу з переробки сільгоспродукції, який би став би окупним протягом року. Тобто єдине можливе в цьому напрямку – це те, що потрібно, щоб іноземний інвестор прийшов сюди як споживач нашої сільгоспродукції. Але це треба буде координувати, бо... Все одно довге. Це не дуже складно. Той же Чумак, коли вони вирощували помідори, то всі фермери Каховського району і навкруги отримували насіння, отримували процеси, був так названий технічний нагляд, і вироблялася продукція одного стандарту. Так от, коли Херсонщина виробляє 3 мільйона тонн овочей, і з них мільйон потім закапує десь, викидає і все остальне, є одна проблема зі збутом. Бо продукція, вона розношерстна така, будемо казати. Якщо потенційні інвестори спочатку стануть нашими покупцями отого надлишкового мільйону, але стандартизованої продукції, то вже з точки зору економіки вони будуть вимушені поставити тут невеличкі мобільні переробні заводи, щоб накладні видатки знизити. Але це поступово, це може бути на другий і на третій рік, після того, як ми встановимо дійсні товарні відносини. Ми навчилися вирощувати зернові. Да? У нас є великі трейдери, які ці зернові викупляють, і проблем зі збутом немає. Нам треба навчитися, нам треба зробити такий якийсь штаб, щоб продавати те, що може, що ми вирощуємо краще в Україні. Тим паче, кількість персоналу, який виробляє овочеву продукцію, набагато більше в підприємствах, ніж у зерновиків. Тобто, якщо ми вирішимо питання зі збутом сільгоспродукції оцього напрямку, то ми вирішимо питання із працевлаштуванням людей, із наповненням бюджетів,
що буде потрібно вже для при децентралізації потрібно буде міським громадам. Ну поки таких інвесторів, я так розумію. Є такі інвестори, і я так розумію, що це повинні, ну, це є люди, які не бояться оцих ускладнень, якщо ми, що ми називаємо війною. Тобто є ті люди, які перманентно знаходяться в такому стані, але у них є інші проблеми. У них є харчова проблема, вони не знають, де це все взяти. Добре, зрозуміло. І останнє, ми постійно питаємо усіх своїх гостей про боротьбу з корупцією, да, про неї не можна не спитати. Ваші, ну, скажімо, ваші думки з цього приводу дуже коротко. Всі рецепти, які прописані, потрібно зробити велику заробітну плату державним службовцям. Ну, а які от, рівень, наприклад, для вашої посади ви вважали б нормальною зарплатою? Бо ну, вона зараз, ну, дійсно, ну, знаючи приблизно її... Ну, давайте так. Я б хотів, щоб вона була така зарплата, щоб я не був вимушений звертатися за субсидією. Бо в мене є троє діточок, в мене є жінка, яка доглядає за маленькою, в мене є дім, де я живу. І я поки що я не звертаюся за субсидію. Я хотів би, щоб заробітна плата державного службовця дозволяла не звертатися йому до цих речей. Дякую за відвертість, наскільки можливо було. І дякую телеглядачам. До побачення.